Ви є сестри Святого Йосифа зі згромадження. Популярно на нас говорять сестри Юзефітки. Прийшла така нам думка в один прекрасний день, щоб використати якось свої таланти, що чим можемо служити. Поїхали з сестрою, настоятелькою в такий будинок, де мали матеріал. Нам виділили, і від того почалася наша праця. Сестра Олена – це наш головний, як то кажуть, від пральних, від швейної машини, що ми маємо робити. Ось, вона нам дає кожному своє завдання. Сестра Піделіса шиє кишені, обшиває. Сестра Олена шиє ось ці такі перед і зад, а сестри обверложують цю камізельку. А сестра Захуша кінцевий результат перевіряє всі. Будь ласка, сестру, ідіть сюди, щоб ми вас бачили. Всі кишеньки оці перевіряє, чи правильно зробили. І найважливіше, що ми вшиваємо, матінку Божу, щоб наші солдатики вернулися живі і здорові. І віримо, що ті, хто будуть мати медаліки, всі будуть живі і здорові. Ось кінцевий результат нашої. Ось тут, о. Це нам отець-настоятель наш дав медаліки, він дуже багато мав. Бо на початку зносили ми всіх, хто що можемо, а зараз вже просто маємо так. І розарій молимося, і новини слухаємо про нашу армію, і ще теж в'язали на шпицях для них шарфіки такі, спеціально військові, такі балаклави, але так, щоб їм було тепленько, бо казали нам жіночка, там, де ми возили на армію, що вони дуже собі натирають тут шию. І щоб їм так було те, що сестра Теона купувала нитки, і всі, навіть хто не вмів, вчилися в'язати на шпицях. Так що з 10 таких нав'язаних ми, а таких цих на голову, то скільки це ми зараз? Десь до 50 штук. Тут би було, ні, якби стільки ми зробили. Я вже раз вдягала. Ось. Що, ви знаєте, що так, ми знаємо. Це такого. Зараз отець. Шкода, що балаклав нема. Так, на кожну фігуру. Подумають, що в нас на крім гусей фігуру. Бойових, то Україна ще бойових монашок випустила. Так, це. Оце це є на різні ці. І тут. Оце, чекайте. Ну, то ж чоловіки мають животи, трудовий мозоль, то вони Дивне, бо ми згадали, що якщо була сестра Юстиніана з Сьонзеняном Ніклем, вони привезли, було розформірування в Польщі військової частини. І вони дуже багато привезли розкладушок і матрасів. І це все в нас лежало на стрижку. Ще перед тим, як мала сестра Захиуша їхати, ми не знали, що її воля Божа зміниться. Ми це все хотіли викинути. Вона поїхала, я сама цього зробити не могла. І коли почалася третій день війни, мені трошки так, якби мозги закипіли, що в нас є це все. Ну і ми повитягували ці матраси, розкладушки. І приїхали хлопці, які це забирали на військо, і кажуть, так, сестри, ви що, до війни готувалися? Просто і ще мали теж 4 військових палатки, що вони теж були за це дуже вдячні. То теж ще за сестри Юстиніани, коли вони з Польщі привезли. Так що ми дуже тішилися, що теж могли цим допомогти. Що би ми хотіли побажати нашим солдатикам, нашій армії, це передусім духа відваги. Хочемо вам сказати, що ми за вас дуже молимося. В ім'я Боже, щоб ви перемагали. І роблячи це, ми кожного з вас уморимо. І хай Бог буде з нами. Якщо Бог буде з нами, то ми переможемо. Слава Україні!